Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь, ми починаємо. Славнозвісний СБУшник Артем Шило – не випадкова людина в українській системі. Його мати працювала в університеті імені Ярослава Мудрого разом із заступником голови ОП Олегом Татаровим та була членом редколегії наукового журналу «Вісник кримінального судочинства». А от сьогодні з'явились нові дані щодо їхньої сімейки. НАБУ і САП затримали СБУшника Артема Шила за підозрою в організації злочинної групи, яка заволоділа 95 мільйонами гривень у Укрзалізниці на закупівлі трансформаторів. За 10 років роботи в СБУ та Офісі президента родина Артема Шило накопичила майна більш ніж на 4 мільйони доларів, але все, що мало, треба накрасти собі, своїм дітям і онукам. А те, що прості люди віддають останнє на дрони та закривають збори, родину Шило це не цікавить. Повернемось до злочину. Як відомо за версією слідства, впродовж червня-грудня 2022 року керівник організованої групи через підконтрольних службових осіб УЗ забезпечив обрання наперед визначеної компанії постачальником силових трансформаторів. Постачання трансформаторів відбувалося за завищеною вартістю. Як підставу для відхилення пропозицій інших учасників закупівлі зі значно вигіднішими ціновими умовами використано лист щодо загроз державній безпеці. В НАБУ зазначили, що компанія переможця контролює громадянин Республіки Білорусь, який має зв'язки з РФ. Цей факт був прямо проігнорований керівником злочинної групи. Цей переможець через зареєстровану в Болгарії контрольовану фірму-прокладку закупив трансформатори у виробника в Узбекистані та перепродав УЗ за ціною штучно збільшеної майже вдвічі. Внаслідок реалізації схеми впродовж 2022-2024 років Укрзалізниця зазнала збитків на суму 94,7 мільйонів гривень, якими учасники злочину заволоділи та розпорядилися на власний розсуд. То, може, пану Артему варто було би напряму вже звернутися до країни-агресора і співпрацювати? Тож, для чого ці всі зв'язки через Білорусь? Насправді ситуація, ймовірно, абсурдна. Адже, з одного боку, керівника організації аж ніяк не хвилювало, хто виграв тендер та які зв'язки ця країна має з Україною. А з іншої сторони, навіть під час війни, коли країна потерпає від рук загарбника, представник СБУ, вже певно колишній, просто скористався своєю посадою та заволодів державними коштами. Нічого жахливішого бути не може. Ніж обкрадати країну під час війни. На цьому у мене все. Підписуйтесь, а також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе!